ми це бачимо як мінімум по двом причинам. Головна – це в тому, що поступово продовжуються наші наступальні дії на Запорізькому напрямку, навколо Бахмута, північніше Солідара і останні часи в Херсонській області, напрям Оріхово, ну, Антонівський міст, от там йдуть бої. І тому це нам радісно дивитися на ці, хоча там дуже запекли важкі бої. А з іншого йде навчання наших військових від солдата і вище, навіть без участі людей, які професійно займаються інформаційною діяльністю, але от на рівні простого солдата, сержанта, які засвоюють телефон, його можливості мінімальні і надають нам можливість спостерігати за всіми цими подіями і радіти спільно з ними їх ратні праці, важкі солдатські праці по звільненню окупованих територій. В наступі приймає участь не тільки піхота, а активно діє наша артилерія, причому як ствольна, так і системи залпового вогню, такі як відомі «Хаймерси» чи «МЛРС». «МЛРС», нагадую, це системи гусеничних ходів, яке несе, відрізняючись від «Хаймерса», два пакета реактивних снарядів, а «Хаймерс» – калісна машина і несе один пакет з шістю реактивними снарядами. Але вони у нас вже з'явилися, вважаються досить давно, засвоєні нашими військовослужбовцями і ефективно застосовуються. Тобто наші протидії ворожій артилерії, яка переважає по кількості, і вони використовуються, росіяни, перебільшення в артилерії і в боєприпасів до неї. Наші артилерісти в конбатарійній боротьбі відповідають точністю більшою, дальністю більшою і більшим професіоналізмом. На жаль, хотілося б досягнути паритету, іде робота над цим, тобто зростання потенціалу артилерійського, авіаційного, за яким ми боремося, за літаки, а є сенс додати ще вертольоти армійської авіації, щоб надавали нам можливість наші союзники і покращували наші спроможності нанесення ураження ворога. І, значить, от саме застосування в цій боротьбі, в цих наступальних діях, ввиду того, що потенційно авіаційний компонент у нас менше теж, ніж у ворога, йде навчання. І по інформації союзників, дуже різнорідний, пересувається час, коли до нас надійдуть такі F-16, і вже знову замовчали про інші типи літаків, і пересувається цей термін з осені на кінець року, а окремі фахівці авіаційні Сполучених Штатів вже пропонують нам, що сприймати реалістично всі ці підготовки і всю цю роботу, і очікувати не раніше весни. Я думаю, що це буде раніше, і за це йде велика боротьба, так чи інакше. В таких умовах нам залишається використання для ураження – це ракети високоточний Storm Shadow британцям. Велика вдячність за те. Очікуємо від французів і німців аналогічні ракети, якби політичні рішення відбулися їх керівництва, а безпосередня реалізація їх поки затримується. І крім того, безпілотні літальні апарати ударного типу чи вражуючий боєприпас. От наші можливості, і тому відповіді на ваше питання, крім піхоти, залишається з нашого боку до 80% ураження об'єктів ворога саме за рахунок
нашої артилерії. Треба, ну, зрозуміти, що безумовно, тому що складається, наші роблять аналіз. Ми пам'ятаємо, що наступальні дії почались десь після 6 червня, і по західним оцінкам таким чином відбувається. Наші багато в чому закривають цю інформацію, зрозуміло чому. Тобто йде вже відповідний термін, вже як підірвали греблю, скоро буде місяць. І важливо це з точки зору того, що території затоплені до цього, вони підсихають. І десь через тиждень, можливо, 10 діб, вони будуть вже витримувати броньовану техніку. Вплоть до, я так маю надії, до, по прогнозам синоптиків, оцінки наших військових фахівців, до техніки броньованої важкої, такі як натовський базовий танк. Це 70 тонн плюс-мінус, як говориться. А поки в таких умовах, які складаються, йдуть ті бої, які ми мільком і зараз бачимо, тобто поступове вризання і проламування, витискання ворога з елементів системи оборони, які вони побудували за 9 місяців. Тобто зрозуміло, що ми готували завдяки допомозі союзників стратегічний резерв, але питання у тому, що ворог теж не втрачав час і будував систему оборони. І вдалося досить потужно. Чому? Тому що наше керівництво військове, тут я хотів би згадати відповідні там тексти, які були надруковані генералом Залужним і Забродським відносно того, восени минулого року, про те, що надати нам ту допомогу, яку надали союзники на початку червня, і ще завершується, але ж, і якщо б це почули нас тоді, якщо б тоді надали нам таку допомогу, то противник не встиг би побудувати від от таку, як зараз, систему оборони. Це важливо, це вони розуміють, але це вони вже зробили, на жаль. Крім того, безумовно, можна покращити ситуацію з графіком якби просування, якщо, наприклад, американці прискорили навчання на їх танки Абрамса, єдині, які залишились якби не освоєні. Опять-таки, що дуже складна техніка, як і F-16, і це потребує. Далі по тексту і алгоритму, як вони це роблять складними видами техніки. Але ж ми раз за разом показували, що ефективне в навчанні, а головне, і ще більше ефективне в застосуванні таких видів техніки, як в свій час були гаубиці, потім хаймерси, потім системи протиповітряної оборони, такі як NASAMS, IRIS, і головне Patriot, найбільш складна, скажімо. Засвоюємо зараз старі Хоки, протитанкові ТОУ, про які ви говорили, надаються і так далі. І тому питання не в складності озброєння і не будь-яких інших причинах, а в тому, що, на жаль, це такі підходи американців, які вони реалізують, і в зв'язку з тим темпи нашої підготовки, а потім і просування в даному випадку наступальні дії, вони саме за цього затримуються.